З результатом 200 балів із ЗНО з математики Павла Семчишина привітала його учителька математики та класний керівник Марія Штокало. Ти дуже молодець. Скажи, як тобі то вдалося? Ну, так вийшло. Чи 200 балів? Я навіть не можу вам сказати, чи 200 балів очікувала. Ну, 199, направду, я від нього чекала. Тому що це дитина, яка працювала постійно, влітку, протягом осінніх, зимових канікул. Павло Семчишин розповідає, як відбувалося тестування. Самий тест я вирішував трішки більше, ніж годину часу. Перевірив ще близько півгодини та займався перенесенням більше, ніж годину часу. Взагалі було відсутні будь-яке хвилювання, я просто сів, зібрався та й вирішив все, що від мене вимагало. Хлопець показує підручники, за якими готувався до ЗНО з математики, конспекти, зошит з розв'язаними задачами та прикладами. За час підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання я рішив сотні завдань, тисячі навіть. Задачі, які я люблю розв'язувати найбільше, напевно, це завдання підвищеної складності, тобто рівняння або нерівності, інші завдання з параметром. Оскільки в тестовому зошиті ЗНО ці завдання є найважчим. Свій результат на іспиті з математики пояснив так. У мене насправді досить хороша пам'ять на формули, мені достатньо прочитати їх 1-2 рази. Марія Штокало розповідає, Павло Семчишин претендує на золоту медаль. Сам хлопець каже, майбутнє планує пов'язати з математикою. Я збираюся вступити на факультет, напевно, прикладних наук, але це буде, скоріш за все, хочу отримати IT-освіту. Очевидно, що IT-освіта вимагає хороших знань, ну, також дискретної математики. Чортківська гімназія імені Маркіана Шашкевича. Тут 11 років навчався Микола Гальчук. Це його клас. Ряд і передостання парта, та, щоб бути подальше від вчителя, бо кажуть, що відмінники святі, насправді не так, ми всі списи. Уперше на олімпіаду з математики хлопець пішов у 5 класі. Завдання розв'язував за програмою 6. Любив розв'язувати складні задачі, олімпіадні задачі, логічні задачі. Ну, ніколи не опускав руку перед важкими. Він міг думати весь урок над якоюсь важкою задачею і дуже таку тріумфував, коли він її розв'язав. За період навчання у гімназії Микола Гальчук отримав 47 відзнак, з них 15 – за математику. Я кожного року брав участь у міському етапі, у другому етапі олімпіади, також і у третьому. І у 9 класі я переміг у третьому етапі і був учасником 4 етапу, тобто всеукраїнського етапу олімпіади з математики. ЗНО з математики хлопець здавав 21 травня у день народження. Вважає, результат 200 балів – це не лише наполеглива праця, а й везіння. Більшість завдань знав взагалі хоч логічного мислення, тому що коли ви починаєте розв'язувати, то можна зайти, як казала моя вчителька, у дєбрі. Деколи навіть допомагає простий метод підстановки, коли ти просто вгадуєш відповідь і вона підходить. Микола Гальчук готується до вступу до Краківської академії на спеціальність IT-технології. Моєю першою мотивацією це були високі зарплати і взагалі затребуваність цієї роботи. Щоправда, коли я почав вже вивчати деякі мови програмування та інші сфери цієї науки, то виявилося, що вона мені дуже близька до душі. На подвір'ї гімназії хлопця вже чекають друзі. Коля! Микола Гальчук також грає на гітарі. Торік він закінчив Чортківську музичну школу. Анжела Шова, Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, Юрій Багрій. Новини.